Рятувальники змагалися в рукопашному бою. В обласному центрі відбувся всеукраїнський чемпіонат серед співробітників служби з надзвичайних ситуацій. Як боролися на татамі та хто вийшов переможцем, дивіться у сюжеті Анни Книж. Всеукраїнський чемпіонат з рукопашного бою Суми приймають уперше. Цього разу участь у ньому беруть 13 команд. Це працівники управлінь ДСНС, студенти з двох вишів та представники міжрегіонального центру швидкого реагування з Ромен. Всеукраїнські змагання Державна служба з надзвичайних ситуацій відновила після 5-річної перерви. Спортсмени змагаються в 6 вагових категоріях. Виступаю весом 90 кг. Займаюсь вже давно вже такими видами спорту, як самбо, кікбоксинг, панкратіон, рукопашний бой. Так як проводяться соревнования, на даний момент виступаю по рукопашному бою. Уже участвував в цих соревнованиях, є награди. Сьогодні настроєн, підготовлений, немножко вес ганяв, команда готова, приїхали за победой. Я займаюся військово-спортивними багатоборствами, і тут багато спільного з рукопашним боєм. То мені подобається, я вирішив займатися з 2007 року. Я виступав на динаміаді, яка проводилася в осінню в Кончезаспі. Це був мій там перший моє змагання по рукопашному бою. Зайняв я там друге місце. Вид спорта мужской, считаю, для этого я брал, чтобы постоять за себя, за своих родных, близких, в первую очередь. Вот. Занимаюсь с года 2006-2007 занимаюсь. Чи допомагає він вам в роботі? Ну, конечно. Допомагає, дух, сила духа, да и просто морально. Спортсмени, які будуть тут відзначені, займуть перші, другі, треті місця, будуть визвані на учбово-тренувальний збір і будуть формувати збірну команду Міністерства з надзвичайних ситуацій для участі в Кубку президента, який відбудеться в травні місяці в місті Київ. Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини. У підсумку у змаганнях перемогли спортсмени з Харкова. Другими стали черкаські рятувальники. Третє місце – у сумських.